Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Від сьогодні в Тернополі заборонено проводити масові заходи у приміщеннях. Громадський транспорт мають дезінфікувати, в лікарнях – масковий режим. Про це повідомила заступниця міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, таке рішення вчора прийняла комісія, яка розглядала ситуацію із захворюваністю в області. Більше про це далі у сюжеті. Заступниця міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко розповідає, чому комісія Тернопільської міськради з техногенної безпеки рекомендує не проводити масові заходи. Діти пішли навчатися. Діти були розмежовані, вони були по домівках своїх, а зараз вони пішли в колективи. Ольга Ярмоленко каже, комісія створила штаб, який щодня збиратиме дані про кількість хворих на грип. Вона розповіла, які дані штабу на сьогодні. Всього захворіло станом на 15 число 143 людей. Діти 84 становлять в цьому. До року троє дітей, до 4 років 32 дітей, від 5 до 9 років 22 дітей, від 10 до 14 років 14 дітей і від 15 до 17 – 13 дітей. Школярі становлять 39, абсолютне число. Госпіталізовано сьогодні всього 11, з них п'ятеро дітей. Начальник міського управління культури і мистецтва Олександр Смик розповів, які заходи управління може відмінити. У всіх наших закладах, закритих приміщеннях до рішення штабу призупиняються масові заходи. Що це могло бути? Це могло бути наше урочене до Крут, це урочене до Дня Соборності, які відбудуться тільки на вулиці. Тільки на вулиці буде водохреще відбуватися, тобто на вулиці не заборонені. А в закритих приміщеннях от до кінця цього місяця от планувалися такі заходи, напевно, ми їх призупинимо. Нагадаю, вчора під час брифінгу в Тернопільській міськраді начальник відділу охорони здоров'я Василь Данчак повідомив, що в Тернополі немає епідемії грипу. За його словами, показники захворюваності на грип та ГРВІ нижче епідемічного порогу. Ситуація із захворюваності на грип та ГРВІ розцінюється як стабільна, і незважаючи на низький рівень реєстрації захворюваності на грип та ГРВІ, відмічається високий показник госпіталізації. Інтенсивний показник захворюваності ГРВІ на другий тиждень склав 440 випадків на 100 тисяч населення, що становить 64,6% від орієнтовного показника визначення низького рівня початку епідемії. За другий тиждень в порівнянні з аналогічним тижнем 2019 року маємо приблизно однакові показники. І більше про це дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. На Тернопільщині вчителі почали реєструватися для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Пройшовши цю сертифікацію, вони матимуть 20% надбавку до заробітної плати. Також їм автоматично зарахують проходження чергової та позачергової атестації. Про це повідомила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Моравська. За її словами, в області взяти участь у тестуванні мають можливість 66 педагогів початкової школи, які мають педагогічний досвід роботи не менше 2 років. З однією із учасниць реєстрації поспілкувалася і наша знімальна група. Це другий А-клас Тернопільської школи номер 11. Тут на перерві вчителька початкових класів Наталя Перун реєструється, щоб взяти участь у ЗНО. Для мене це досить важливий крок. Це мені потрібно, перш за все, для мотивації. Перш за все, це є велика можливість побачити себе серед інших людей, колег по роботі, побачити свій рівень. Сертифікація 2020 року складатиметься з 3 етапів, повідомила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Моравська. Незалежне тестування, яке проводить Центр оцінювання якості освіти, так зване ЗНО для педагогічних працівників. Другим етапом буде самооцінювання їхньої професійної майстерності, підготовка портфоліо. І вже третій, завершальний етап – це практичне оцінювання практичного досвіду за допомогою освітніх експертів на місцях, шляхом відвідування уроків, вивчення відповідної документації
за результатами вже цього третього етапу будуть зроблені висновки про проходження сертифікації. Заступниця директора Тернопільського методичного центру Галина Федун розповідає, що дає сертифікація вчителям. Найперше те, що підвищується кваліфікаційна категорія на одну категорію. Діє це як, зараховується як атестація педагогічному працівнику, діє 3 роки, ось і встановлюється надбавка 20% до заробітної плати. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання вчителів для сертифікації педпрацівників триватиме до 31 січня. Марія Котенко, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Кількість педагогів початкової школи, які проходитимуть цю сертифікацію, буде відома 1 лютого, каже Наталія Муравська. За її словами, в Україні у 2020 році тестування можуть пройти близько 2000 педагогів. Пілотний проєкт сертифікації вчителів стартував у 2019-му, тоді в області сертифікували 22 педагоги. Понад 80 дітей віком від 8 до 10 років взяли участь у чемпіонаті з плавання «Різдвяні усмішки», повідомила співорганізаторка заходу Катерина Барабаш. За її словами, це чемпіонат Тернопільської спортивної школи номер 1. Відбувся він у спортзалі цього закладу. Розпочався захід із параду учасників та естафетних змагань. У них взяли участь 3 команди – «Різдвяна зірка», «Різдвяні пастушки» та «Різдвяні колядники». Діти змагалися разом зі своїми батьками та тренерами, стрибали через обручі, кидали м'ячі до кошиків і пролазили через тунель. Після естафет учасники змагалися у басейні. Вони пропливали дистанцію 50 метрів стилем на вибір, розповіла Катерина Барабаш. Основна мета – це є спортивні групи, це найменші наші дітки. І зараз уже для них просто є такий змагальний період, щоб вони побачили свої результати, щоб вони вчилися, як правильно треба стартувати, як правильно треба завершувати ці змагання. І показували, працювали над своєю технікою, відповідно, вони підтверджують свої результати, вони виконують розряди. Це робиться завжди в присутності батьків, щоб батьки бачили і націлювали на дітей, що це є праця. На чемпіонаті з плавання розіграли 12 комплектів нагород, розповіла Катерина Барабаш. За її словами, такі змагання у Тернополі організовують понад 10 років. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.